Сьогодні ми зібрали 10 169 завзяток на трибуні. Відчувалася ця атмосфера нікого, ну, іншого поєдинку. Да, але я думав, що і ті ігри раніше та атмосфера була супер. 9 000 було всіга, сьогодні 10 тисяч, ну, супер. Ну, тільки вже дуже не сьогодні не повірю. Это не трагедія. Це не трагедія, але можна, якби ви були перед ігрою в роздівалці, ну, так, як би говорили, можна, що сьогодні то желання було дуже велике, тому що ми всі знали, що буде солдат. Всі були продані? Ну, і хотіли, я да не получив.